Клевенські краєвиди у краєзнавчому музеї – то результат серпневого пленеру. Ця спонтанна акція, зі слів її організаторки Тетяни Лукашевич, зібрала 10 художників з нацспілки і мистецького об'єднання «Колоарт». Я малювала костел. Писати добре. Якраз старі руїни, порослі, розвалені. Мета була привернути увагу до проблеми. Ну, як виявилося, вже є дії від того, що відбулося влітку. Восени у Клевенському костелі стартували розкопки. Віднайдене у його криптах археологи теж презентують у рамках виставки «Клевенська старовина». Ось якраз пояси – це двох типів. От перший тип, він такий шовковий, тут навіть видно, що орнамент на ньому проплетений. От. І цей пояс, він має, це два пояси, але одного того ж самого типу. Вони плетені із дрібних ниток і розкладаються так, як сітка. І ось якраз аналогія на портреті от Чернецького, це якраз от нас 17 століття. Рештки одягу в такій кількості, в такому стані збереженості – це досить непересічна річ, і воно дає можливість з подальшої реконструкції. Крім того, зараз на часі аналізи на ДНК, тобто ми зможемо визначити, власне, можливо, навіть осіб, які там були покладені в цій крипті. Ідентифікувати віднайдені у Клевені поховання планують у Німеччині. Поляки нададуть кошти для реставрації костелу. Поки що це буде часткова реставрація, це буде тільки будуть зашиті тріщини від затікання і відновлений дах. Наразі ми будемо шукати спонсора, аби відновити спочатку костел Благовіщення, а в майбутньому і замок. Архітекторці Оксані Самчук до стоту вдалося відтворити у кресленнях і макеті первинний вигляд маєтку Чарторийських. Намагалась відтворити, спираючись на різні джерела, на дослідження науковців. Всі зруйновані башні, повністю зруйнований східний корпус, а також надати нових функцій. Територія буде пристосована для проведення різних ярмарок, фестивалів. Більш детально це можна подивитись і на проекції, і на моєму макеті. Давній сучасний вигляд Клевеня у кресленнях, фотографіях, живописі і археологічних знахідках експонуватимуть у краєзнавчому музеї протягом місяця. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».